Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, Юлія Соколова, яка зі мною поговорить сьогодні про захист тварин. Вітаю, пані Юлія! Здравствуйте! Я извиняюсь за то, что я не могу сейчас полностью говорить на украинском языке, буду говорить с ошибками. Ви ж мене вибачте. Як добре? Зручно. Як зручно. Добре. Розповідайте про ваш проект Pet Friendly Place. Правильно я все так, артикулюю? Так, все правильно. Це проект, він націлений на те, щоб дати людям інформацію, де можна гуляти, тусити, відпочивати зі своїми улюбленцями. Тобто база включає в себе не тільки якісь бари, кафехи, де відпочиває активна молодь. Також це деякі мережі магазинів теж підключилися до цього проєкту. Також декілька бізнесів, тобто це офіси, де можуть працювати люди і приводити час від часу своїх улюбленців, собак, зазвичай це собак, та це буває інколи дуже зручно, тому що ми затримуємося на роботі, буває так, що допізно, та малі там сумують, тому деякі бізнеси дійсно згодні з тим, щоб їх співробітники могли привезти якесь цуценя, собаку та всі разом весело провести час. Ну, це так, як в міській раді живуть, я знаю, там і коти живуть, і хом'ячки. І зараз, здається, у пані Юлії Дмитрової живе чи то шиншила, чи то якась тваринка так, пухнаста. Так, це прикольно. Ми інколи, я теж працюю в такій компанії, яка згодна з цим і активно підтримує і мене, і мої ініціативи, а також підтримує співробітників, які можуть привезти песиків. Ми інколи влаштовуємо навіть такі пет-дні. Тобто є таке, да. Це не відволікає від роботи? Ой, ну, звісно, це відволікає від роботи. Це більше як такий, знаєте, момент тімбілдингу більше. Тобто це зазвичай не на весь день, плюс наші співробітники, вони можуть працювати з дому чи з якогось хабу. Тобто це цей фан, який може привнести цуцики, він також може бути керугований трошки тим, що ну, ми зараз класно провели час, там зараз треба працювати, тому ну, тобто, це компенсується все, правильно? Є, так, так. Ну, от розкажіть мені зараз, наприклад, там зима, да, там випав сніг, морози там, і так далі. Дуже мало людей гуляють на вулицях. Тим не менш, собаки, да, як це сказати, там, тварини без хатчинки, да, назвемо їх так. Вони потребують якоїсь допомоги. І дуже часто, от, проходячи повз там якісь ларьки там, з ковбасою, дивишся, як вони з голодними очима дивляться на тебе. Ви якось підтримуєте от таких тварин, да? без хатчинків? Це таке питання, воно доволі широке, тому що, по-перше, ми підтримуємо шелтери, які тих тварин забирають, лікують, якщо потрібно, стерилізують, і потім наші сили більш направлені на адопцію цих тварин, тобто, тому що допомога тільки підкормити – це круто, да, це дійсно класно, але це не все. Тобто треба популяризувати таку штуку, як адопція тварин. І що стосовно їжі, то я, наприклад, нещодавно познайомилася з командою, яка виготовляє будки для безхатчих тварин. Ух ти. Да, вони збирають у себе у гаражах з матеріалів будки, доставляють їх на определені локації, так? Mm-hmm. Та є координатори, які можуть підтримувати, тобто підкладати корм, тобто ну, слідкувати за тим, що там трошки облаштувалися вже песики. Це дійсно класна ініціатива, про неї я теж буду писати на своїх ресурсах, бо, як на мене, це ну, такий класний шаг вперед до такого усвідомленого ставлення до тварини, які потребують
нашої з вами допомоги. Хто ці люди? Що вони говорять? Чому вони почали цим займатися? Чому їх так схвилювало? У нас, я вже познайомилась доволі з багатьма людьми, які підтримують тварини. У нас одна вавка в голові усіх. Ми любимо тварин. Тобто це для нас щось невід'ємне. Ми інколи не так любимо людей, як любимо тварин. Тобто це, якщо казати про мене, це мені допомагає відчувати себе живою, це мене надихає, надає сил. Тому що тільки, не знаю, тільки працюючи у себе на роботі та приходячи додому, не завжди вистачає енергії, щоб щось робити класне. І потрібно якусь енергію додаткову десь шукати. Я її знаходжу через такий канал, як допомога животним, допомога тваринам. Я думаю, що приблизно десь всі також. Це дуже круто, насправді. Я от нещодавно прочитала в інтернеті, на Фейсбуці, таку новину про те, що там тварині там від собаці щось відрізали ноги. Лапи, я перепрошую. От наскільки, як боротися з цими людьми? Що от ви не вивчали цей момент? Чому люди так поводяться з тими, хто найбеззахисніший в цьому світі? Я не можу сказати як експертка, я не є експерткою в цьому питанні, але я вважаю, що це дуже такі психологічні проблеми, які беруться з дитинства, з сімей. Мабуть, там є момент насильства. І коли дитина в цьому росте, виростає, вона знаходить, мабуть, такий шлях, може свою боль на когось перекласти, може якісь свої комплекси, комплекси свої таким чином вміщати. Да. Тобто якогось здравого сенсу в цьому ніяк немає. Ці проблеми, вони йдуть з сімей, як я думаю. Так. Очевидно. От. От коли ви приходите pet-friendly place, да? Коли ви приходите, наприклад, в ресторан, я знаю один з ресторанів міста, який, я не знаю, може їх багато, скільки їх, до речі, цих? У нас в Дніпрі вже близько 30 таких закладів. Ого. Так, є ще в Києві заклади, які в Дніпрі, то я приходжу, чи я получаю якусь інформацію від знайомих, чи просто людей, які дізналися про проєкти і хочуть теж допомогти і присилають свої якісь рекомендації. В Києві до мене написала дівчинка Аня, вона захотіла теж долучитися, їй сподобалася ця ідея, і вона писала про київські заклади. Тобто я дуже рада, що це в нас в країні вже трошки шагає далі цей прогрес, і навіть стосовно того, як можна відпочивати, як взагалі ставитися до тварин, до власних тварин. От які ви слова знаходите для власників цих ресторанів? Та от ви приходите і говорите: давайте зробимо у вас тут містечко. Ні. Чи як це? Я роблю не так. Я хитра. Ви приносите з собою свою тваринку. Ні. До речі, тваринка в мене є, працює моїм замісником. Я роблю не так. Я спочатку. Це почалось з того, що було кілька закладів, куди я просто ходила просто так, я любила там проводити час. Потім, коли з'явилася в мене така ідея, я запитала, чи ви петфрендлі, тобто до вас приходять з тваринами. Десь я бачила, що приходять, тобто я вже знала, що вони настроєні якось позитивно і френдлі. І я просто казала, давайте ми напишемо, бо це прикольно, це... Ця інформація потрібна людям. І таким чином база росла, тому що і я бачила приклади того, що приходять відвідувачі з тваринами, після чого я йшла до адміністратора, чи виходила, зазвичай виходила на власника, щоб вже якось з перших вуст, так, отримати цю інформацію. Потім, коли до мене почали писати, а ми були там, а там теж френдлі, то я зазвичай
через меседжі, через Фейсбук виходжу на теж адміністрацію чи власника, ми там тревенькаємо, пишемо. Я завжди ще цікавлюся, чим ще займається той чи інший бізнес, зокрема допомоги, чи зокрема того, що вони потрапляють, mm-hmm. що вони ще роблять. Тому що це цікаво, і я дізнаюся, що, наприклад, одна кав'ярня, вона також допомагає дітям, тобто вона влаштовує заходи для фонду «Помагаємо». Mm-hmm. Тобто вони, ви знаєте, така закономірність навіть є, що коли хтось допомагає тварину, це 90%, що ця людина чи цей колектив, він взагалі такий соціально активний по іншим напрямкам. Вони думають про те, щоб бути інклюзивними, думають про те, де можна допомогти дітям чи допомогти матерям. Я знаю, що ви знаєте про таку кав'ярню, як «Horizontal», угу. де працюють Вікторія Федотова. Так, так, так. Тобто це завжди, ну, завжди відкрите серце, і вони якось френдлі до всіх. До всіх. Це круто. Це дуже круто. А як ви спостерігали, як, наприклад, відвідувачі цих ресторанів ставляться до того, що хтось приходить з твариною? Я спостерігала тільки позитивні. Я якось не в рожевих окулярах, я розумію, що є люди, які не люблять тварин, може, у яких є якісь алергії, тобто це я розумію. На моїх очах завжди я спостерігала тільки уті-путі, давати тискатися, давати фоткатися. З приводу того, тобто мене інколи запитують: Юль, ти не думала, що от це ж може бути завадою для бізнесу, що ми от там можемо, мов, сидіти за в одному приміщенні з собаками, це ж там шерсть. Я завжди думаю про те, що коли ми говоримо, що дивіться, люди, ми не лишаємо вас наодинці з тим, що тепер давайте всі будемо pet-friendly, везде, да? Ну, да, все будуть собаки, все, тобто ваше мнення нікого не цікавить. Ми так не робимо, ми повинні дати інфу, що дивіться, от тут можна з собаками, дивіться, от там не можна. Mm-hmm. І ви вже самі робіть вибір, де вам треба, де вам не треба. Це більше про свободу вибору, не про якісь там умови, умови чи щось таке. Да. І взагалі ще одна тема, яку хотіла паралельно зачепити, це pet-friendly зони для вигулу. Так, оце дуже цікаво. Я навіть зі своєю подругою ми робили невеличку презентацію, проєкт з бюджетом, скільки коштуватиме така зона для вигулу. Це насправді копійки. І я знаю, що по місту у нас таких зон для вигулу немає. Це велика проблема, тому що є люди, які хочуть гуляти зі своїми дітьми, до прикладу, так, і не там вляпуватися в лайно. Ну так. Назвається моїми нами, так. І є потреба людей, які хочуть вигулювати своїх собак, так, і вони всі і ті мають на це право. Тобто, якщо були б у нас такі майданчики, які були б оснащені урнами, так, тому що це дійсно за собаками треба завжди прибирати. Як ми прибираємо за собою, за нашими дітьми, якщо ми там щось їмо, ми ж не кидаємо це під ноги. Тобто таких майданчиків у нас немає. І моя така мрія – це донести необхідність до нашої місцевої влади, щоб ми почали потроху їх робити, тому що є навіть, ви знаєте, навіть є руки, люди, ресурси, фінанси, все це є, нам потрібно тільки дозвіл, що там можна це зробити. Ну, і потрібно якось ще людей привчати до того, що все має бути цивілізовано і все має бути правильно, тому що і багато чого від людей залежить насправді. Я з вами дуже згодна, і є
тенденція така, що у нас люди стали теж більш, як це, інтелігентні. Тобто я коли йду, я бачу людей з пакетиками, є всякі штучки, дрючки, куди ці пакетики кладуться. Тобто є, треба ще більше давати інформації, ще більше позитивних каких-то якихось кейсів. Тобто треба це просто привчати, як ми поступово привчилися до того, що ми не кидаємо під себе наше сміття. Ну, власне, чим ви і займаєтеся? За що вам велика вдячність? Скажіть, як вас знайти, як до вас звертатися людям, які, можливо, хочуть приєднатися до вашого руху? Є група в Фейсбуці Pet Place Ukraine. І є сайт petplace.com.ua. На сайті я публікую інформацію про заклади, також поради. Нещодавно ми додали також таку рубрику, як розбінчуємо міфи, тому що ми от трошки упоролися і зрозуміли, що міфів стосовно догляду за тваринами їх безліч, і треба людей трошки просвіщати, робити це в позитивному ключі. І тому, от, в принципі, на цьому сайті можна узнати такі речі, а в групі можна узнавати про різні акції, акції по укотовленню, акції по, ну, якісь допомоги. Тобто я збираю там ще й такі приклади, як можна допомагати тваринам, через які канали, їх безліч, насправді їх безліч, тобто все це можна робити. Ми також нещодавно, ну як нещодавно, десь півроку тому, зробили таку штуку, як напечатали такі от екосумочки, продавали їх за 45 гривень, і кожен покупець він міг додати якусь сумку, якусь суму, і все це йшло на допомогу шелтеру. Тобто 45 це якось для для старту, так, тому що нам треба було якось печатати їх далі, ці сумки, а вся інша сума, яку любу мог додати цей покупець, ми відправляли притулок для котів домашнього типу та твій пес. Це шелтери, і вони якраз рятують тварин, роблять всі умови, і потім через акції, якісь через соціальні мережі роздають в сім'ї цих тварин. Дуже круто. Дуже круто. Тобто це все можна робити. Так. Це можливо. Я дякую вам за те, що ви робите. Насправді, саме для тих, хто найбільше цього потребує. І нехай у вас буде поменше роботи, тому що хочеться, щоб тварини всі жили вдома зі своїми, хотіла сказати, улюбленцями. Для тварин, вони дивляться на нас, і картинка, як дивляться на нас тварини. Шановні глядачі, дивіться за навколо себе, допомагайте тим, хто найбільше цього потребує, захищайте тварин і просто будьте уважними один до одного, тому що в нас іншого життя немає і потрібно любити якось один одного і допомагати. З вами була Наталія Гейман, пані Юлія, яка допомагає тваринам, і ходіть в ресторани зі своїми улюбленцями, не бійтесь цього. На все добре, до побачення!